31 травня відбулася міжнародна наукова конференція «Сучасні напрями змін в управлінні охороною здоров'я, модернізація, якість, комунікація». Форма проведення – очна та заочна. Захід проходив у Центрі реконструктивної та відновної медицини «Університетська клініка УНМЕДУ». До участі в ньому були запрошені науковці, аспіранти, здобувачі вищої освіти та науково-дослідних установ, а також лікарі та інші зацікавлені особи. Головна мета заходу – об'єднання висококваліфікованих фахівців України та європейських країн у глобальному діалозі щодо сучасних напрямів змін в управлінні охороною здоров'я. Це співпраця з НСЗУ, активна робота з пакетами, залучення додаткових інвестиційних ресурсів і взагалі реформа фінансування в системі охорони здоров'я. Очікуємо дійсно загальне бачення і розробку стратегії медичного закладу в умовах кризи, в умовах необхідності подальшого розвитку, звичайно, з урахуванням викликів воєнного стану і, звичайно, на покращення нашої післявоєнної медицини, системи охорони здоров'я завдяки нашим учасникам і порадам, на які ми дуже сподіваємось. Серед тих, хто прийняв участь у дискусіях та виступах, була в тому числі керівниця Академії Національної служби здоров'я, яка представила доповідь «Роль НСЗУ у трансформації системи охорони здоров'я України», де особливу увагу було відведено темі розвитку та реалізації програми медичних гарантій. Додався повністю новий напрямок трансплантації, додався напрямок допоміжних репродуктивних технологій. І з кожним роком бюджет програми медичних гарантій буде зростати і акумулювати в собі все більше і більше окремих таких точкових там програм, бюджетних програм Міністерства охорони здоров'я, саме для того, щоб і справджувалося те, що там є єдиний бюджет на охорону здоров'я і єдиний платник. Тобто це буде постійне зростання і акумулювання коштів в межах одного бюджету. Також це зростання кількості надавачів, адже, як я казала, будуть додаватися і університетські клініки. Ви знаєте, що вони з наступного року входять до програми медичних гарантій. В умовах воєнного часу першорядне завдання українських лікарів не тільки боротися з викликами сьогодення, але й дивитися у майбутнє та розвиватися за критеріями світової медицини. У представлених на конференції доповідях учасники торкнулися наступних проблем – відновлення і розвиток стійкої національної моделі медичної галузі України, цифрові технології в управлінні охороною здоров'я, роль університетських клінік у розвитку закладів вищої медичної освіти тощо. Я дуже вдячна нашому міністру Віктору Ляшко за те, що він приділяє велику увагу університетських клінік, і розуміючи, що без університетських клінік жодний медичний університет не може надати якісну освіту нашим студентам та лікарям. Університетські клініки виконують дуже важливу функцію – це і лікувальна робота, науково-виховна та науково-дослідна робота. На базі університетської клініки наші студенти та наші лікарі отримують дуже важливі навички, які вони потім впроваджують в свою повсякденну діяльність. І завдяки університетським клінікам наша медицина виходить на більш високий рівень. Зараз триває інфраструктурна реформа, і зараз дуже важливо і сучасно обговорювати проблеми, аспекти кластеризації закладів охорони здоров'я. Насправді захід присвячений тим актуальним проблемам, які нададуть подальшого розвитку системи охорони здоров'я в Україні. І тут дуже корисно те, що буде враховуватися як міжнародний досвід, так і власні кроки розвитку, тому що Україна має дуже великі корні розвитку системи охорони здоров'я, які зараз спроможуються розвиватися за новими новітніми принципами, яких так не вистачало в нашій країні. Я можу сказати, що це блискучий напрям співпраці, тому що міждисциплінарні аспекти співробітництва, вони завжди додають позитивних моментів, вони завжди дозволяють згенерувати сучасний досвід медичному університету. Я би побажала безумовно успіху, я би побажала подальшого розвитку, я би побажала нових навчальних освітніх програм, міждисциплінарних, можливо, спільних з іншими університетами, можливо, навіть з нашим. Це прогресивно і це саме є розвиток в будь-яких умовах, навіть таких складних, як зараз.
Додамо, що до організації та участі в конференції долучились Міністерство охорони здоров'я України, Академія Національної служби здоров'я України, Куявський університет у Влоцлавику, Вища школа менеджменту інформаційних систем, Балтійська міжнародна академія, Центр українсько-європейського наукового співробітництва за сприянням міжнародних організацій, медичних асоціацій та об'єднань. А всі учасники заходу отримали відповідні сертифікати.